Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І поруч зі мною сьогодні три панянки. Леся Мудрак, поетеса, секретар правління Національної спілки письменників України по роботі із молодими авторами. Поруч з нею сидить Віта Прокопчук, журналіст, засновник молодіжного проєкту «Фрі Українка». І поруч зі мною Анна Дегтярьова, співзасновник міжнародного проєкту «Лід Майданчик». Добрий вечір. Добрий вечір. Дівчата, сьогодні будемо говорити про приємне, про лірику, про поезію. Леся, я хотіла б розпочати саме із вас. З чим приїхали до Рівного? Де були, з ким бачилися? І що покажете, про що будете говорити і розповідати рівнянам? Взагалі ми приїхали з кількома місіями. Перша із них полягає в тому, що, пам'ятаєте, була раніше така програма «Шукаємо таланти». Та? Це фактично щось подібне і у нас. Тобто ми приїхали з такими місіями пошуку молодих талантів в Рівне. Зокрема, я вже сьогодні встигла побувати в музеї Ласа Самчука, і ми провели там семінар із молодими авторами до 35 років. Я їм розказала про проекти, які готує, зокрема, Національна спілка письменників України, це «Гранослов», це міжнародний молодіжний літературний форум, той, що відбудеться наприкінці квітня. Послухали їхню творчість, проаналізували, дали поради, тому що навчити когось писати – це насправді неможливо. Творчість або є, або її немає. Можна підштовхнути, можна направити, допомогти. Але навчити, я думаю, що має всередині кожного письменника сидіти внутрішній цензор і підказувати йому певні такі от речі. Але ми з дівчатами, взагалі, я вважаю, в Рівному тут обкатаємо, так би мовити, два проекти, які, я сподіваюся, потім помандрують Україною, тому що це, власне, буде наша перша спроба. Завтра о 18 годині в драмтеатрі на малій сцені будемо читати класиків і сучасників, приурочено до Дня поезії. І о 21 годині в Скайбар Манхеттені ви можете прийти і послухати гламур, башкетні і інтимні поезії. Зокрема, називається захід дуже пікантно «Диванна лірика». Отже, ми з дівчатами, оскільки всі різні, і я думаю, кожен внесе оцю свою різність, оцю свою інакшість в ці заходи, і сподіваюся, що з цього вийде щось цікаве. Не можу не запитати, «Диванна лірика» – це будуть тільки троє дівчат на сцені, чи, можливо, буде ще якийсь герой? Насправді у нас герой єдиний. Тобто, ми чому саме і почали цей тур із Рівного, тому що Андрій Пермяков, ваш поет відомий, то я вважаю, що за ним плаче театр. І от Андрій буде той герой, який втілюватиме всіх чоловіків в одній своїй особі. І нам буде дуже приємно, що він наше таке жіноче делікатне товариство надихатиме своєю присутністю, своїми читаннями. Ну, принаймні, ми думаємо, що це буде цікаво і для нас. Віта, як ви долучилися до цього проєкту і чим ви будете дивувати глядачів, які прийдуть послухати молодих поетес сьогодні? Насправді, не долучилися, ми створили цей проєкт самі, тому що ми вирішили, що ось у нас є дуже багато там своїх проєктів, які ми пропагуємо, адже кожен виступає за те, щоб молодь розвивалася в Україні, і незважаючи на будь-який соціальний там або психологічний, або економічний стан в Україні, щоб молодь все-таки знаходила в собі сили і пропагувала українську культуру. Тому кожен виступає за свої, правильно Леся сказала, цілі, тобто написання віршів, написання поезії, написання прози українською мовою. І ми вирішили зробити такий проект, як «Диванна лірика 18+», аби на власному прикладі показати, що ми хочемо нести культуру особистості в собі. І дивуватимемо тим, що читатимемо в 21 столітті класиків, але своїм сприйняттям. Тобто я закохуюсь, в мене є своє кохання,
але я його читаю мовою Лесі Українки або Шевченка. Але якби сприйняття самого кохання вже пройшло, тобто періоди кохання і дуже-дуже різняться. Я маю на увазі, що колись лазили у вікна, колись передавали записочки, колись віддавали життя, аби людина зрозуміла, що ти кохаєш. А зараз, як кажуть, навіть на асфальті не напишуть. Да? Зараз все дуже набагато простіше і прагматично. І ми хотіли показати, що у нас в душі, прагматично чи романтично є. І в кожного є своє бачення. І у Лесі Мудрак є надзвичайна своя стилістика читання, у Андрія Пермікова це джазова стилістика читання. І ми також їх вже знають як таких хороших виконавців, які створюють свої збірки, свої пісні, так? Свої вірші, а ми з Анією будемо презентувати, у нас таке буде нове бачення, так? Як воно буде робити. Тому ми вас запрошуємо все-таки в Манхеттен і в театр, і ви вже зможете наяву з нами поспілкуватися і побачити, як ми бачимо цей захід, що ми можемо нового внести. І, звичайно, ми також закликаємо молодь долучатися до наших проєктів і створювати їх в Україні, і щоб вони приносили результат, тому що кожна робота повинна приносити результат. Ну, давайте ще Вані поцікавимося, що ж це за проекти на сьогоднішній день існують саме і для молоді, і для творчих людей. Як можна сьогодні витягнути людину, яка написала і десь, можливо, боїться показати комусь, боїться розказати про те, що в неї всередині живе поезія, що вона, можливо, поет. Як це показати людям, що це поет чи письменник, а не просто взяти і готовий твір покласти у шухлядку десь? Ну, на самом деле, вот это вот выражение «пишу в шухляду» – это самая большая проблема, почему не появляются новые имена на нашей, так сказать, поэтической прозовой арене. Например, мой проект «Литмайданчик», который является международной арт-литературной платформой, он как бы в принципе и направлен на то, чтобы открывать новые имена украинской культуре, украинской литературе. То есть мы покажем то, как видим мы поэзию, как мы ее преподносим в современном мире. И, соответственно, люди, студенты, там абсолютно разные социальные слои населения, они увидят это, и, возможно, их это заинтересует. Они захотят с нами сотрудничать, приобщиться и участвовать с нами в дальнейших проектах. Потому что, действительно, новые имена у нас есть. У нас есть очень много талантливых людей, им просто нужно давать какой-то толчок. Леся, я хочу також вас поцікавитися. Ви сьогодні зустрічалися із молодими авторами, тобто до 35 років. Хто сьогодні взагалі займається письменництвом, зокрема, і прозою, і поезією? Чи справді ось є ці молоді таланти? Чи це є основне покликання людей? Чи, можливо, вони займаються ще чимось, а пишуть, ну так, десь, коли є вільна хвилинка? Ну, ви знаєте, справа в тому, що я вже багато років перебуваю в такому, будемо говорити, молодому оточенні. Я багато років стежу за сучасним літературним процесом. І мушу сказати, що це дуже тішить, що він видозмінюється. І наразі я можу просто відверто сказати, що сучасний літературний процес, він дуже цікавий. Я б сказала, що це такий сучасний метамодерн, ніби. От, дуже різні автори, які, скажімо, дехто вважає це своїм покликанням, дехто, скажімо, як ви говорили, між іншим, пише собі в шухляду, але від цього вони не стають менш талановитішими. Є просто люди, які, між іншим, написали текст, але цей текст буде сильніший 10 тисяч разів, ніж текст того письменника, який вважає себе дуже великим і могутнім. От. Тому мені, наприклад, дуже цікаво, скажімо, мандрувати Україною і от стежити все ж таки, де і до чого тяжіє поезія в тій чи іншій області. От, наприклад, я була і на Хмельниччині, і на Херсонщині, і ось на Київщині, там у нас дуже багато цікавих авторів. І от, зокрема, в Рівному, і я розумію, що таке поезія ось Західної України, Волині, вона все ж таки європейська.
вона, ви знаєте, приваблює таким дивовижним якимось світовідчуттям незаангажованості, творчих експериментів, такого своєрідного вибуху і небоязні проявити себе і показати таким, яким ти є. А ось, скажімо, схід України або південь, там ситуація складніша. Там ще залишилися оті якісь совдепівські нашарування, літературні штампи. Те, наскільки я зрозуміла, що люди просто намагаються, от особливо хто там в 10-х, 11-х класах, писати на теми, які їм розкривають в шкільній програмі, і не виходити за їх межі. А ось хочеться все ж таки, щоб за ці межі частіше виходить. А сьогодні ви також зустрічаєтеся ще із студентами. Про що будете спілкуватися, Віта? Особисто я, так? Так. Я особисто буду спілкуватися зі студентами про їх професію. Тому що я розумію, що для того, щоб була професія будь-якої людини актуальною в наш час, що потрібно? Потрібно, щоб вони вміли і знали не лише бути професійними теоретично, а й практично, особливо коли студенти зараз не можуть вийти в практику, вони можуть бути або волонтерами, або, наприклад, ну, якщо комусь везе, да, якщо якісь є зв'язки, вони можуть кудись піти попрацювати, попрактикуватися, але, як правило, це дуже рідко. І тому я хочу з ними поговорити про їх професію, про їх особистий розвиток. І мій спіч буде направлений на те, що через грамотне подачу розвитку себе і мистецтво в професії, тобто як ти його подаєш, якщо ти просто сидиш як телеведучий і говориш, там, наприклад, будь-яку розмову, а якщо ти це подасиш, якщо ти це дасиш це з якоюсь енергією, з чуть-чуть дасиш мистецтва, тоді глядач дійсно каже, я люблю цю ведучу, тому що вона дає мені таку енергію, таку силу, я хочу її слухати. Так само в будь-якій професії. Якщо ти автор віршів, ти можеш написати будь-що, але якщо ти не вмієш його читати, якщо ти не дасиш ту енергію людям, пережиття, емоцій, де кожна людина зможе прочитати там себе і знайти вирішення своєї ситуації, ці вірші будуть просто в папку. А я буду говорити зі студентами про те, як вони бачать себе, чи вони визначилися в своїй професії, як вони розуміють, як вони завтра будуть розвиватися, тому що насправді не так далеко часу пройде. Тут рік, тут два, і вони вже вийдуть з університету, і вони просто будуть сидіти і розуміти, а я не знаю, що мені робити. І тому, щоб, наприклад, такого не відбулося, то нехай вони готуються цей період часу для того, щоб вже розуміти, з якою атмосферою вони будуть туди просто в світ виходити. Ну, це моя особиста думка, і ну, якби основна тема – це професія як мистецтво. Аня, а ви про що хочете розповісти молоді, студентам? Знаете, я, наверное, хочу подойти более с прагматичной стороны. Да, вот мой опыт работы в развитии бизнеса 5 лет, моя профессия в логистике, в экономике, она воспитала во мне определенный подход к ведению дел. Потому что даже если человек написал хорошо, все, он там, у него есть множество ярких, классных идей, но если у него нет самодисциплины, организованности, этот проект никогда не доведет, ну, не дойдет до конца. То есть мой спич, он как бы называется «От идеи к реализации». То есть, что нужно сделать, когда нужно подняться со стула и что-то конкретно сделать. Ну, естественно, будет презентация элит-майданчика, то есть, кто мы, что мы, с чем нас едят и как с нами работать. Вот. И хочется какого-то интерактива, чтобы студенты не спали, а проявляли какую-то заинтересованность, все-таки задавали вопросы. И на самом деле я планирую вот в ближайшее время находить координаторов моего элит-майданчика в каждом из городов Украины. То есть, действительно, если будут активные, интересные ребята, ми можемо з ними поговорити о дальнейшому сотрудничестві. Як справді можна потрапити до вашої команди «Літмайданчик»? Чи можна знайти якісь координати в інтернеті? Чи вже бажано приходити саме ось на зустріч завтра, яка з вами відбудеться, чи в драмтеатрі, чи у Манхеттені, і безпосередньо з вами спілкуватися? Ну, на самом деле, я відповідаю за піар, то есть, как бы, я такой идет, как первопроходец в этих всех вопросах, со мной всегда можно общаться, я открытый человек, абсолютно ко всем. Но что касается «Літмайданчика», у нас есть наш официальный сайт, официальная группа Facebook,
штуки. В презентации будет виден набор партнеров, то есть вот компании, наши друзья, логотипы, то есть узнаваемые всеми бренды. Также будет линк на мою страничку в Facebook, то есть мобильный телефон, это ничего не скрываем абсолютно, если вот есть заинтересованность в каком-либо из направлений работать или же участвовать в наших конкурсах, которые мы проводим. Например, сейчас это конкурс короткой детективной прозы, то есть будет отобрано 10 победителей, которые мы планируем издать в одну общую книгу и ее презентовать на форуме во Львове, который будет в сентябре. Вот. Ну, то есть, как бы проектов на самом деле много, не хочется занимать эфирное время, но если кто-то действительно заинтересован, то Водный институт сегодня 19:30, как мы работаем, мы в действии, это завтра театр «Малая сцена» 6 часов вечера, и Манхэттен, это с перчинкой, с изюминкой наша диванная лирика, будем очень рады всех видеть. Леся, я ще хочу вас поцікавитися, як на сьогоднішній день можна підтримати молодих літераторів? Що для цього потрібно робити? І чи повністю все, власне, покладається на їхньому власному ентузіазмі і тому, як вони бачать, як себе представити і далі, власне, подавати читачу? Ви знаєте, в нашому житті, на жаль, дуже багато чого на власному ентузіазмі. Хотілося, щоб цей ентузіазм підтримували, так як колись в радянські часи підтримували наших письменників, скажімо, там, гонорарами якимись поїздками, путівками або ще що-небудь. На сьогодні ми голі й бусі, як миші. І тому суцільний ентузіазм в усіх проєктах. Я думаю, що ви чули, знаєте і пам'ятаєте Terra Poetica, міжнародний фестиваль поезії, який, зокрема, тут в Рівному у вас відбувався в облдрам-театрі. От, і все, що взагалі пов'язане з літературою, то зараз, на жаль, все на, як я кажу, на громадських засадах. Але просто дуже тішить, що коли люди творчі, коли письменник молодий і відкритий, то все ж таки йому абсолютно неважливо, чи будуть йому за це платити, чи будуть, скажімо, там у нього несусвітні тиражі. Він просто пише, тому що не може не писати. І тому дуже класно, коли цей письменник може іще стати, справді, як уже говорили сьогодні, літературним менеджером і розкручувати себе, розкручувати ці проекти. Якщо він від природи не настільки там енергійна людина, не настільки амбітна, тому що я вважаю, що в будь-якого молодого письменника мають бути здорові амбіції. Коли ці здорові амбіції є, вони спонукають до дуже таких конкретних справ. І, власне, зокрема, я зараз опинилася ніби в кабінеті молодого автора, і я намагаюся, знову ж таки, допомогти молодим письменникам, як і з тим, щоб правильно, як кажуть, зрозуміти, що для нього є творчість, тобто підказати, спонукати до саморедагування, публікації якісь, виступи, участь в тих чи інших там літературних вечорах. Ось ж зараз я вже сказала, що буде конкурс молодих літераторів «Гранослов», на який до 1 серпня можна надсилати рукописи. І це не тільки всеукраїнський проєкт, а це міжнародний, бо вже надійшли там з Польщі деякі наші автори, які ніби як представляють діаспору, так скажімо. Тобто все, що можемо потроху, ми намагаємося робити. От мені приємно, що ми з нашими дівчатами, скажімо, з Вітою і з Анею, ми теж познайомилися, по суті, як люди, які хочуть щось робити і можуть це робити, і хочуть це робити спільно. Насправді, Анечка ось Дігтярьова, ми познайомилися з нею саме під час організації Terra Poetica. Вона прийшла туди як волонтерка, а проявила себе, скажімо, як дуже класний організатор, яка ось сама, бачите, заснувала свій проект.
З Вітою Прокопчук ми познайомилися на проєкті «Коронація слова». І теж відчули одне одного і вирішили підтримувати. В неї був прекрасний захід «Фрі Українка». Я прийшла туди з виступом, потім Віта прийшла до мене. І так ми вирішили, що чому нам працювати поодинці, якщо ми, скажімо, дівчата, які спроможні щось зробити гарне, то ми отак от поєднали свої енергетики. І буквально по два слова ще від дівчат, побажання для наших глядачів і особливо для тих, хто дійсно дихає поезією, хто її любить, хто її пише і, можливо, від когось приховує. Віта, ви і Аня. Якщо ти кажеш цьому життю так, то і воно тобі каже так. Тому не здавайтеся і йдіть завжди вперед, але пам'ятайте, що кожна думка має свій срок годності, термін придатності. Тому якщо ви щось придумали, робіть це, а Аня вам розкаже, як це зробити. Якщо є ідея, потрібно швидко її виконати, а то вона застаріє її просто. Аня, і ваші побажання? Я хочу пожелать всем закрыть глаза на 3 секунды, там, на 10, кому насколько нужно, и понять, что вы живете здесь и сейчас. Ни сегодня, ни завтра, ни кто за вас эту жизнь не проживет. Просто взять, собраться и сделать. Вот ни на понедельник, ни на вторник, вот прямо сейчас что-то сделать, звонок телефонный, написать что-то. Ну, просто делать, не бояться. Вы лучше, и каждый индивидуален и уникален. Ну, Леся, і від вас зовсім коротко. О, зовсім коротко? Ну, я не вмію, я люблю все в цьому житті робити довго, тому що тоді, знаєте, тоді інтрига тримається. Ну, насправді, я хочу сказати, що тільки сила любові, вона все в нашому житті тримає на своїх плечах. Тож я вам бажаю, щоб ви завжди відчували в собі оту потужну і неймовірну любов. І тоді ви зможете зробити все. Дякую за те, що знайшли час, завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «На часі». Не перемикайте, побачимось.